Зараз ми знаходимося в нашому майбутньому центрі молоді, де ми будемо по вечорам відпочивати з друзями. Далі ми коли проходимо, тут у нас одна велика кімната. Взагалі тут було дві кімнати маленьких, але тут стіну розбили, тут була піч. І зараз одна велика кімната. Ми хочемо поставити тут буржуйку на зиму, коли буде холодно. У нас є два комп'ютера, у нас є стільчики. У нас є столи, ми хочемо їх поставити там по бокам. І хочемо придбати тенісний стіл, щоб поставити його на середині кімнати і вільний час відпочивати тут, грати в теніс, тому що ми дуже полюбляємо цю гру. Катерині 16 років. Дівчина проживає у селі Новогригорівка Шевченківської громади. Каже, місць відпочинку у селі немає, тому і взялися відновлювати бібліотеку. Коли ми повернулися в село, нас було небагато, чотири людини, три хлопці і я. Нам не було де сидіти, було холодно, всі дома були розбиті і не було де сидіти. У нас був клуб раніше, але він згорів повністю, його стіни також розбили. І була бібліотека. Бібліотека була розбита лише одна стіна. Катерина говорить, роботи з відновлення почали восени 2023 року. Спочатку з друзями самостійно очистили територію, вивезли сміття та книги. Пізніше звернулися до волонтерів, які подали грант на відновлення будівлі. З друзями нас попросили стінку закласти. Я і чотири хлопчика, ми це все самі закладали стіну, нам дали вікно. Пісок, цемент, сільська рада, і це ми самі закладали. Потім нам допомагали американці, ОСБ обшивають зараз кімнати, кришу, дах накрили і двері поставить, буржуйка, у нас буде тут тепло. Представник благодійного фонду «Спадщина» Олексій говорить, завершити роботи по відновленню будівлі планують до 6 травня. В нас з'явилась ідея, щоб також допомогти молоді, і ми подали на грант в цьому ж самому одеському фонді «Спадщина», от, на матеріали для відбудови цього приміщення. І також ця команда, з якою ми працюємо, американці, меноніти, вони допомогли відновити дах і зараз продовжують працювати всередині приміщення. В рамках гранту отримали 150 тисяч гривень на відновлення бібліотеки. Гроші використали на закупівлю будівельних матеріалів та буржуйки, говорить представник благодійного фонду Олексій. Катерина Волощенко, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаївщина.